Це засідання Радбезу ООН. На ньому має виступити президент України Володимир Зеленський, розповісти про ті звірства, які Російська Федерація коїть на території нашої держави. І про це ми поговоримо із завідувачем кафедри міжнародних відносин університету імені Грінченка, із Василем Яблонським. Пане Василі, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що долучаєтеся і ділитеся своїми думками, точніше, будете зараз ділитися. Тож ми говоримо про те, що буквально за 40 хвилин розпочнеться засідання Радбезу ООН. Країни, такі як Британія, такі як Сполучені Штати, зараз говорять про те, що треба виключати країну-агресорку звідти, маю на увазі з Радбезу. Чи може це статися, як ви вважаєте? Ну, насправді не все так однозначно, ми чуємо різні позиції, і прецеденту такого якби немає, і очевидно немає механізму виключення постійного члена Ради безпеки ООН. Очевидно, із власне комісії з прав людини можливо йдуться такі пропозиції. А стосовно виключення Росії із Радбезу поки що не йдеться. Тобто сьогодні ми розповімо на весь світ вустами президента про те, що сталося, зокрема, на Київщині. Можливо, ми покажемо якісь кадри або фото звідти, і це нічого не змінить? Це буде змінювати, скажімо, суспільну думку, це буде змінювати підходи урядів. Ми бачимо, що всі світові, переважна більшість світових засобів масової інформації вже кілька днів виходять із на перших смугах, із, скажімо, висвітлюють ці звірства рашистів в Україні, зокрема на Київщині. І ми знаємо, що Київщина – це не виняток. Такі ж самі підходи до, скажімо, мирного населення росіяни не застосовують в інших регіонах. Ми знаємо, що відбувається, а може і всього ще не знаємо, звичайно, що відбувалося і відбувається в Маріуполі. У нас є дані про те, що на Сумщині є зафіксовані випадки катування і знищення мирного населення, розстрілів мирного населення. Тому це політика сусідньої держави, якщо можна так сказати, і висвітлення цієї політики як через запрошення журналістів, як через запрошення прокурорів, як через запрошення лідерів інших країн, точно так само і через виступ українського керівництва Організації Об'єднаних Націй, це, скажімо так, зміцнює українські позиції, на жаль, такою великою ціною, але тим не менше ми знаємо, що реакція світового співтовариства, зокрема європейського, вона свідчить про те, що значна частина країн відмовляється, фактично застосовують ембарго на російські енергоносії. Частина країн говорить про те, що, скажімо, до кінця року обмежувати купівлю цих енергоносіїв, зокрема через підвищення податків, акцизів на ці товари, і роблячи купівлю, скажімо, енергоносіїв країни-агресора економічно невигідною. Такі рішення вони просто спричиняють, скажімо, пошук тими чи іншими країнами світу альтернативних джерел купівлі газу, зокрема нафти чи вугілля.
Ми сьогодні говоримо про новий пакет санкцій щодо Російської Федерації. Він може бути ухвалений вже ось. І з'явилася інформація, який може бути цей пакет. Зокрема, це може бути заборона на імпорт вугілля з Росії на суму 4 мільярди євро на рік. І це, кажуть, урізає важливе джерело доходів для Росії. Також повна заборона операцій з 4 ключовими російськими банками, зокрема із ВТБ, другим за величиною російським банком. Про це повідомляє голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. От наскільки такі санкції, такий черговий пакет може боляче вдарити по російській економіці? Бо ми розуміємо, зупиниться російська економіка через певний час і зупиниться війна, бо саме економіка її годує. Звичайно, ми повинні розуміти, що є кілька дуже критичних речей для російської економіки. Ну, очевидно, економісти б розказали краще, але це так званий російський трильйон, так званий, це гроші, які розміщені, російські гроші за кордоном. Тут є значні успіхи через санкції, використання цих грошей обмежено. Далі, це, скажімо, відключення Росії від системи SWIFT, від системи платежів. Тут є ще напрями роботи, попри те, що частина банків російських була відключена від всіх, то частина залишається. І це, скажімо, та ділянка, де треба продовжувати тиск України на західні країни для того, щоб відключити всі банки і таким чином унеможливлювати цивілізовані стосунки з Російською Федерацією. І зрештою це ембарго, повна заборона на торгівлю енергоносіями. Ми знаємо, що частково це вже зроблено, там, скажімо, Сполучені Штати, Велика Британія, але особливість цієї ситуації в тому, що Велика Британія і Сполучені Штати якраз менш залежні від російських енергоносіїв, їм відповідно легше відмовитись, ніж, скажімо, значній частині Європи. Ми знаємо про те, що Німеччина дуже залежна від російських енергоносіїв. Ми знаємо, що Угорщина залежна від російських енергоносіїв. Ну, Угорщина – це окреме питання. Але Німеччина, вона досить активно просувається в цьому напрямі. І ми розуміємо, що першим може бути відмова від російської нафти. Це вже можна робити. Потім від російського вугілля. Трохи складніше із газом, наскільки я розумію, але до кінця року можна вирішувати і це питання. Тому тут дійсно, попри те, що ми на початку війни раділи, що застосовані потужні санкції, але зараз ми бачимо, що ці санкції, вони якби є, значною мірою вибіркові, і не можна якби сильно критикувати країни Заходу, оскільки вони теж несуть величезні збитки, і, скажімо так, їм треба час і політична воля для того, щоб знайти замінники російським енергоносіям. І про зброю вас іще спитаю. НАТО зараз очікує посилення наступу Російської Федерації на сході нашої України, на півдні нашої України. І вони говорять про те, що вони готові продовжувати і надалі допомагати нам із зброєю. Так от у мене питання, чи не буде запізно? Чи не буде запізно, адже ми вже 40-41 день просимо в них, дайте нам більше? Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що оця недовга історія, хоча вона в періоді людей вона видається вже дуже довго. Я маю на увазі ця війна, яку розв'язала Росія, вона багато чого навчила і нас, і західних союзників.
Ми пам'ятаємо такі оптимістичні заяви на початку війни про передачу літаків, і зрештою це не сталося, тому що Росія почала включати якісь свої засоби тиску. Зараз відбувається абсолютно правильна, як на мене, ситуація. Ми просимо зброю, нам обіцяють і нам дають цю зброю. Просто зараз значно менше відбувається афішування цих процесів, але ми бачимо за тими чи іншими, скажімо так, показниками чи фактами, що ця зброя вже діє. Буквально минулого тижня було заявлено, от якраз Бориса Джонсона показують, було заявлено про те, що Велика Британія надає нам більш сучасні комплекси зенітні, і ми бачимо, що вже вони в дії. Але ніхто не говорив, ось, знаєте, не перерізали стрічку, не показували, як це робиться. Ця зброя доставлена, і вона працює. І очевидно, ми маємо всі підстави вважати, що і інша зброя, яку нам обіцяють і яку ми вимагаємо, а це вже більш серйозніша зброя, вона також знайде свого адресата в Україні, але це буде не публічний процес. І я вважаю, що за умов війни, за умов значної переваги росіян в повітрі на території України, ми не можемо дозволяти собі таку розкіш розказувати, що ми ось там веземо якусь зброю або якісь інші речі. Я ще чула, знаєте, яку теорію про те, що версію, не згадаю, хто говорив, але кажуть, що американці спершу дають нам зброю, а потім тільки про це говорять, що ось ми готові дати, а насправді вони нам вже її дали. В тому числі, але ми бачимо, що частина конгресменів, до речі, демократів, сьогодні вранці прозвучала заява про те, що вони звернулися до адміністрації Джорджа Буша про поновлення, скажімо, надання нам джавелінгів і стінгерів, оскільки за їхніми даними ми успішно їх використали. Це такий процес, і ми знаємо, що Сполучені Штати оголосили теж кілька днів тому про те, що вони інтенсифікують виробництво цих ефективних, скажімо, цієї ефективної зброї, мається на увазі протитанкової та протиповітряної, очевидно, через те, що їхні запаси, які в них були, вони потроху, я не кажу, повністю, очевидно, це було б неправда, вони вичерпуються через те, що вони надають їх нам, а вони інтенсифікують виробництво у себе на своїй території, на своїх потужностях і більш новітніми засобами боротьби проти бронетехніки і проти повітряності. Зрозуміло. Почули вас. Дякую вам за ваші думки. Василь Яблонський був з нами, завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Грінченка. Поговорили і про дипломатичний фронт, і про зброю, на яку ми очікуємо від наших міжнародних партнерів.